24 лютого розпочалася повномасштабна агресія Російської Федерації проти мирної України. Тоді українці почали гуртуватися і боротися проти спільного зовнішнього ворога. І депутатський корпус Мукачівської міської ради, попри всі протиріччя та політичні погляди, прийняв відповідне рішення – працювати в одному напрямку заради нашої держави та громади. Проте через короткий проміжок часу стало зрозуміло, що мер міста почав відстоювати власні інтереси, а не інтереси громади, виводити на перший план свої політичні амбіції. Небажання голови працювати для людей, перешкоджання діяльності роботи ради призвело до кризи. Саме тому 20 квітня 2022 року відбулася сесія без присутності очільника Мукачева у приміщенні районної ради. Протягом року більшість депутатського корпусу намагалася вибудувати конструктивну роботу задля розвитку нашого краю, місцевих жителів та вимушених переселенців. Неодноразово йшли для цього на поступки голові, який дуже часто маніпулював потребами незахищених верств населення, лобіюючи при цьому власні інтереси. Розуміючи, що рада не прийматиме рішень, які не націлені на благо населення, міський голова використовував політичний шантаж, тиск на депутатів, а також шпарину в законі, щоб мати можливість одноосібно приймати те, що йому потрібно, під виглядом рішень виконкому. Останньою краплею стали драконівські тарифи на водопостачання. Водночас депутати зі свого боку завжди підтримували та готові й надалі підтримувати всі критично важливі і поточні ініціативи, але за умови прозорого використання коштів платників податків. З огляду на все вище сказане, депутати від 5 фракцій вимагають від міського голови скасувати рішення виконкому щодо необґрунтованого підняття тарифів на водопостачання та водовідведення, розпустити виконавчий комітет міської ради, який приймає рішення на користь міського голови, а не громади, і виконати рішення, прийняті на сесії Мукачівської міської ради, яка відбувалася 20 квітня 2022 року. До виконання цих вимог депутати 5 фракцій припиняють брати участь у засіданнях сесії Мукачівської міської ради та депутатських комісіях. Відповідне звернення депутатів Мукачівської міської ради до населення громади опубліковано на офіційних сторінках.